Лайв-студія для вас працює Анна Полякова. І сьогодні підбиваємо підсумки 2019 року з Олегом Муратовим, начальником Південного офісу Держаудитслужби. Вітаю наші студії. Вітаю, дякую за запрошення. Завжди радий поспілкуватися з вами, з нашими телеглядачами, особливо під час цих новорічних свят. І хочу зразу побажати і вам, і всім телеглядачам, щоб прийдешній, який вже прийшов 2020 рік, нам все-таки був тут хоча б трішечки, але кращим, багатшим, добрішим, мирнішим, ніж рік, який минув. Отож, грудень для вас був дуже цікавим, хоча б тому, що ви стали одеситом роком. Так, отримали народне визнання. Наскільки важливо це було для вас? Чи є це підсумком для вас, особисто вашої діяльності, робочої в тому числі? Безумовно, завжди приємно отримувати нагороди. Я, так відверто скажу. Хоча однозначно я про це казав під час свого виступу, це в першу чергу заслуга колективу. Колектив Південного офісу Держаудитслужби в цілому складається це близько більше, ніж 300 чоловік, із них десь практично половина працює в Одесі, а ще приблизно 70 чоловік працює в Миколаєві і Херсоні. Хоча, в принципі, хоч у нас був рейтинг по півдню України, але безумовно, в першу чергу, я так думаю, і глядачі, і всі ті, хто голосували, це в першу чергу одесити. Одесити і жителі нашого регіону. Чому так? Чесно кажучи, це не перша моя відзнака. Я колись був визнаний у 2014 році економістом року і там ще. Але ця відзнака – це за захист інтересів і прав громадян. Це надзвичайно важливо, тому що ми намагаємось максимально саме таким чином працювати. Угу. Я наводив тоді цифри, вони на сьогоднішній день десь складають спочатку за 3 роки, трохи більше, ніж за 3 роки, ми повернули державі, місцеві бюджети на кошти підприємств близько 320 мільйонів гривень. Це реальні кошти, які були повернуті. І в році, який минув, це десь у нас там, ми зараз там підраховуємо остаточно, але це десь більше 65 мільйонів гривень. Угу. Це той результат, яким, я думаю, по праву можна пишатися. Ви зазначили 300 співробітників, які, власне, мають ставлення та відношення до цієї події, до нагородження. Безумовно. А скільки людей залишилося ще після реформування КРУ, так? Чи відомі такі дані? Дивіться, воно ж проходило перше таке глобальне реформування, воно відбулося в 2011 році, і тоді КРУ стало Держфінінспекцією. А з 2016 року Держфінінспекція стала Державною аудиторською службою. І зараз у нас проходить чергове реформування. Ми будемо найближчим часом, станемо офісом фінансового контролю. Угу. Безумовно, кількість співробітників постійно зменшувалася. Якщо по Одеській області десь на початку, в середині 2000-х, це було близько 500 чоловік, то зараз після останньої реорганізації, яка у нас відбудеться, мабуть, буде чоловік 120. Хоча, ви знаєте, це про ефективність чи про економію засобів, власне, коштів, можливо, на зарплатні цим людям? Я б так не думав, тому що ми, як то кажуть, тут не про те, але ми повністю окуповуємося. Тобто, наприклад, у 2018 році у нас там ми в 5 разів себе окупили, в цьому десь, мабуть, в 3 рази. Але це не про те. Але скорочення суттєве. По окупованості? Ні, взагалі, ви кажете про скорочення, що буде 120? Дивіться, така позиція держави. Чесно кажучи, я думаю, що вона не зовсім правильна, однозначно. Угу. Чому? Тому що, на жаль, у нас ще в ідеалі наша служба, можливо, не потрібна взагалі. Коли всі будуть добровільно, самостійно, правильно все визначати, ніде не будуть кошти красти і так далі, і так далі. Але це в ідеалі. Ви розумієте, сьогодні, наприклад, людина, яка десь там постраждала від якогось неправомірного рішення свого керівника, вона приходить до нас, ми включаємося в цю роботу і ми дивимося, щоб дійсно воно все було по закону. Тому людям, на сьогоднішній день, мабуть, не готове ще наше суспільство, щоб люди... Як воно відбувається в розвинутих країнах на Заході, наприклад? Будь-яке порушення прав, людина зразу йде до суду. У них нема такого інструменту, наприклад, як звернення громадян,
як гаряча лінія кабінету міністрів і так далі, і так далі. Там таких інструментів немає. Якщо людина вважає, що порушені її права, вона відразу йде до суду. Бере адвоката і йде до суду. Як і відбувається у нас? У нас до суду, знаєте, йдуть вже, як правило, в крайньому випадку. Спочатку люди починають скаржитися. Ну, дуже такі, знаєте, різні бувають ситуації, наприклад, і вони скажуться. Температура, наприклад, зараз опалювальний сезон, актуально, да? Температура там нижче 18 чи нижче 20 градусів, вони дзвонять зразу на гарячу лінію в Кабінет міністрів, чи пишуть скаргу в Офіс президента, але зачастую не розуміючи, що ці питання повинні, у кожного питання є своє прізвище, ім'я по батькові, який може вирішити це питання. Якщо це питання місцевої влади, то цим повинна займатися місцева влада. Якщо у вас будинок підключений і вам поставляє теплову енергію, теплопостачання міста Одеса, це комунальне підприємство, це міська влада. Але буває так, якщо що не є, у вас, не є відповіді від них, тому люди починають бити на сполох, тому що подекуди такі події призводять до трагедій. Ну, на жаль, 19-й рік став, чесно кажучи, таким роком, коли багато трагедій відбулося у нас в Одесі і в Одеському регіоні, і три великих пожежі, які призвели до значних людських жертв. Безумовно, питання є. Але ж ми розуміємо, що питання, от, наприклад, по останні, хоч сьогодні, як то кажуть, святкові дні, але ми не повинні забувати про те, що відбувалося, щоб цього не відбулося в майбутньому. Ціла низка питань, проблемних і об'єктивних, і суб'єктивних. Серед тих проблем, що той коледж, наприклад, він був як в повітрі, фінансувався він відповідно до закону поточні видатки за рахунок місцевого бюджету, а управлявся він, вибач, таким міністерством освіти. І Міністерство освіти вирішувало, кого призначати, як призначати і так далі. До речі, після цієї трагедії були внесені зміни, відповідні документи, і, наскільки мені відомо, зараз всі такі заклади першого, другого рівня будуть передаватися в обласні державні адміністрації. Але ще ж питання, а де будуть через рік обласні державні адміністрації, правильно? Так, це дійсно велике питання. Давайте повертаючись, власне, до питання вашої діяльності безпосередньо. Чи можете ви окремити за 2019 рік, які організації, можливо, перебували під найбільш тотальним спостереженням вашої служби і в яких вдалося виявити дійсно порушення? Дивіться, я не можу сказати, що хтось окремо найгірший чи найкращий. У нас пріоритетів було декілька. Перші, хто приховував найбільше за всіх? Перші черги – це місцеві бюджети. Угу. В принципі, ситуація більш-менш різна і навіть в невеличких населених пунктах. От, і ми нещодавно завершили місто Подільськ. Але втрати бюджетів скрізь складають мільйони. Це не один, не два і не три мільйони. Серед найбільших таких серйозних питань – це 50 мільйонів гривень, які, ну, ми вважаємо, були вкрадені, які ми знайшли під час ревізії Південного територіального КЕУ, квартирно-експлуатаційного управління. Це будівництво і ремонти військових містечок. І це питання ми і далі тримаємо на контролі, там проводяться слідчі дії, частину коштів повернули або живими грошима, або виконаними роботами. А чи можна у процентному співвідношенні назвати, скільки повернули, якщо взагалі 50 мільйонів? На сьогоднішній день десь, мабуть, дивіться, ми в 18-му році їх перевіряли, знайшли 20 мільйонів. Десь практично всі вони і повернули. В 19-му році всіх повернутих не буде. Ми зараз підводимо, як то кажуть, баланс, тому що там звітність і так далі. Десь близько 50% буде повернуто в 2019 році. Цей процес буде продовжуватися, але річ же не в тому. Ми розуміємо, що сьогодні в військовий бюджет нашої країни кожен мешканець вкладає свою 1,5%. Це тільки в пряму 1,5%. І ще ж ми знаємо, що сьогодні в державному бюджеті питома вага витрат на Збройні сили дуже суттєва. А Збройні сили – це все. Це не тільки танки, не тільки артилерія, не тільки літаки, це і обмундирування, і харчування, і казарми, і все, і все, і все. Угу.
Це серед таких дуже суттєвих речей. Можу ще пригадати, мабуть, ревізію управління капітального будівництва Одеської міської ради, де там у нас було порушень більше, ніж на 30 мільйонів. В основному це несплата пайових внесків. І зараз ми теж активно над цим працюємо, десь приблизно близько половини вже повернуто. А давайте трошки повернемося саме до військових. Ви зазначили, що у 18-му ще році знайшли там 20 мільйонів, так. У 19-му ще. На тому ж об'єкті. Ви не є коральним органом, тим не менш ми бачимо ситуацію по країні. В нас і вибухи на складах так відбуваються, гинуть люди. На вашу думку? На жаль, так. Ви знаєте, на жаль, так. І зараз у нас в плані на перший квартал. Ми от після свят виходимо ще на один об'єкт. Це об'єкт, який теж займається будівництвом. Угу. Це ці об'єкти, які, як то кажуть, понабирались у свій час. Ну, мабуть, ви знаєте, що дуже багато невдоволення в суспільстві є того, що на місці військових частин будуються багатоповерхівки. І дуже прикро, що, наприклад, навіть ті квартири, які повинні були б отримувати військовослужбовці, вони їх або не отримують, або отримують, наприклад, замість Одеси, Білгород-Дністровську, чи Миколаєву, чи ще десь якихось інших містах. У нас є ціла низка скарг, і ми зараз будемо продовжувати ці питання. Далі ми плануємо досить суттєвий обсяг об'єктів, які будуть ревізуватися найближчим часом, це по нашим прикордонникам. Угу. Теж поки нічого не можу сказати, але розумію, що дуже потрібно, і акцентуємо на це увагу. Серед інших пріоритетів, які ми зараз запланували, це ми будемо проводити фінансовий аудит українського дунайського пароплавства. Найближчим часом потім, мабуть, морського торговельного порту «Южний». Це великі промислові, транспортні підприємства, які завжди цікаві. На виші звернемо увагу, тому що давно не були в Національному університеті імені Мечнікова. Плануємо найближчим часом. Це з таких значних суттєвих. І по медицині це Одеська обласна клінічна лікарня. Угу. Всі ці об'єкти дуже значні, на них працюють тисячі людей, тому це вони і соціально важливі, і вони важливі з точки зору наповнення бюджету і використання бюджетних коштів, що теж є дуже важливим. І ще одним напрямком, яким ми сьогодні активно займаємось, це є питання контролю над закупівлями. Угу. Над публічними закупівлями. Ми співпрацюємо із обласною державною адміністрацією, надаємо певні рекомендації, і ми бачимо розуміння в цих питаннях, тому що це є надзвичайно важливо. Тут дуже цікаво, ви зазначили, що, власне, співпрацюєте з обласною державною адміністрацією. А як щодо місцевого рівня? Чи міська влада йде вам на зустріч? Ви казали, що виявили там вже порушень на 30 мільйонів, так? По одному з об'єктів, так. Да. Це, в принципі, це лише один об'єкт. Це, в першу чергу, ті кошти, які вони повинні були отримати, це ті кошти, які не дійшли до бюджету. Ну, ви ж розумієте, що 30 мільйонів гривень, на 33 навіть для бюджету міста Одеси, це досить суттєва сума. Згодні, правильно? Безумовно. Практично можна дитячий садок побудувати. Ну, так. Ну, хай наполовину. Яких не вистачає, до речі, так, дійсно. Дійсно, не вистачає. І, на жаль, ця ситуація, вона суттєво поки що навряд чи покращиться. Тому що ми бачимо, що багато і школ переходять на двозмінне навчання. Це ж не дуже гарно. Ви ж розумієте, коли дитина йде в школу о першій годині дня. Угу. В неї ж порушується режим потім. Безумовно, але дійсно на одних важелях. Стосовно співпраці. У нас є законодавчі визначення, з ким ми повинні співпрацювати. Тому, наприклад, обласна державна адміністрація, обласна рада – це об'єкти, які контролюються не нами, а контролюються нашим київським керівництвом. Тому ми з ними співпрацюємо як партнери. Всі інші об'єкти – це для нас об'єкти контролю. І ми з ними співпрацюємо як з об'єктами контролю. Що це значить? Що я з ними чай, каву не розпиваю. Це значить, що стоїть в плані, значить, ідемо і працюємо. Я хочу відзначити, наприклад, що по місту Одеса порушення є скрізь. Якщо їх взяти в відносному співвідношенні до обсягу бюджету, то цей процент не буде в Одесі вищим, ніж, наприклад, в Білгород-Дністровську, наприклад, чи в Подільську. Це абсолютно співвідносні цифри.
Але наше місто трошки більше. Правильно, тому і бюджет у нас в рази більший, правда? А ми беремо співвідношення. Хочу сказати, що в принципі у нас немає проблем з жодною місцевою владою. Ми, скажімо так, наші порушення намагаються максимально швидко усувати. Люди розуміють, що це, якщо допущено порушення, значить треба, щоб кошти були повернуті і щоб в подальшому таких порушень не було. Ну, це але виходить завдання. Так, російською ні пойманий, ні вор. Тобто, якщо не є таких прецедентів, їм не вказали, власна ваша служба, на те, що, ну, хлопці, де ж 30 мільйонів, то вони можуть їх собі... Повертають поступово. Повертають, так? Я ж сказав, десь половину приблизно повернули на сьогоднішній день. Там є пару складних моментів, що, наприклад, ті забудовники, які замовники будівництва по деяким об'єктам, вони їх ввели в експлуатацію, вони написали, що вони не потребують цих пайових внесків. ДАБІ ці декларації прийняла київська ДАБІ. Як вона їх прийняла, я не розумію. Наприклад, що є там об'єкт у нас в районі 411 батареї, там 6 чи 7-поверховий такий досить великий будинок. Він іде як апартаменти, розумієте? І там зробили так хитро, що вони побудували той будинок і потім раз і ліквідувалися як юридична особа. Ну для того є правоохоронні органи, ми нормально з ними співпрацюємо. За результатами минулого 2019 року, за нашими матеріалами було відкрито приблизно 50 кримінальних проваджень, вручено близько 30 повідомлень про підозру. Я не знаю, гарно це чи ні. Для нас, мабуть, це гарно, але це найкращий показник по Україні. Три останні роки у нас це теж є найкращий показник по Україні. Саме за кількістю? І да, саме за кількістю відкритих кримінальних проваджень і вручених повідомлень про підозру. Угу. Але до фактичного розв'язання цієї ситуації, окрім підозри, фактичне розв'язання може бути різне. Ну, ви ж розумієте, що ми намагаємося на сьогодні зробити так, щоб не допускати цих правопорушень. Тому що, ви знаєте, я не хочу, сьогодні ми вже зверталися до ДСНС і до питання пожеж, але, ну, як то кажуть, всі останні приклади підтверджують, що набагато простіше не допустити цього всього. Аніж потім де-факто розбиратися, тому що частіше за все є... Є різні нюанси, є такі ситуації, наприклад, що ці юридичні особи були одні засновники, потім переписали їх на інших засновників, які знаходяться там, наприклад, на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей, і фактично до них дібратися дуже складно. Складно, але можливо. Яким чином на сьогоднішній день? Чи ні? Ну, я не правоохоронний орган. Угу. Давайте кожен буде відповідати за свою компетенцію. Безумовно, але ви стикаєтеся з інформацією. Тому я вам кажу, на сьогоднішній день в цілому роботою свого очолюваного підрозділу, чесно кажучи, ну не я повинен оцінювати, але з того, з чого ми розпочали нашу розмову, те, що оцінили люди, оцінили там рейтингові комісії, мабуть, це більш-менш об'єктивна оцінка. Угу. І якщо, я ж кажу, ми за три роки повернули державі там 320 мільйонів гривень – це найкращий показник по Україні. І за 19-й рік, і за 18-й, і за 19-й – це теж ми найбільше коштів ми повертаємо державі саме по Одеській області. Безумовно, Одеська область велика, цікава. Мабуть, не завжди коректно її порівнювати з якоюсь там, ну, областю, де проживає 1 мільйон мешканців, правда? Але повірте, що якщо хочеш зробити, то завжди можна зробити. Я живу по принципу, що той, хто хоче, той шукає можливості, той, хто не хоче, той шукає причини. А чи шукають можливість домовитися з вашою організацією? Дуже гарне питання. І якраз, як, ну, шукати, то вони шукають, безумовно, ви ж розумієте. Але це на сьогоднішній день це практично неможливо. А чи були такі прецеденти, що дійсно намагалися вийти на вас особисто якось, чи, можливо, на помічників, а ви доводили справу до того, що правоохоронці вже звертали увагу на цих людей? До мене дуже рідко хтось звертається. Дивіться, вона ж як не буває чорне і біле, правда? Є такий фільм «50 відтінків сірого». І воно все життя у відтінках. Не буває, ще раз кажу вам, чорного чи білого. Тому люди, якщо звертаються, то вони звертаються дуже рідко до мене особисто, тому що вони знають мою позицію. Але інша позиція, що мої ревізори теж не можуть бути завжди праві.
є питання законодавства 50 на 50. І дуже часто буває, як то кажуть, прописано так, а можна дивитися так, можна дивитися так. І там моя проста позиція, що там, де ми не бачимо, там, де ми не праві на 100%, а там, де 50 на 50, чи навіть 30 на 70, то ми завжди йдемо в сторону об'єкта контролю, в сторону, як то кажуть, бізнесу. Тому що моя позиція як економіста, я себе вважаю виключно економістом, ніяк не ревізором, кандидат економічних наук, багато років очолював економічний підрозділ адміністрації обласній, мабуть, це відомо вам. Бізнес працює так, як дозволяє йому влада. І тому треба в даному випадку, якщо є якісь процедури, які не чітко прописані, спочатку треба ці процедури довести так, щоб не можна не було двозначного тлумачення. Угу. Тобто, якщо вам у якійсь справі намагаються довести, що тут, в принципі, можливе таке виконання можливе, тих чи інших робіт, ви йдете, можете піти на зустріч, дивіться, якщо є дійсно тлумачення на законодавчому на рівні. У нас позиція така, що якщо є питання, приходьте, задавайте питання, ми сідаємо, ми обговорюємо ці питання. Угу. І дійсно, якщо люди пояснюють, що ми там, ну, наприклад, чому, наприклад, кошти там на депозиті у вас лежали в приватному банку, а не в державному банку. Да? І коли люди показують мені з цифрами, що там були і трошки вищі відсотки, і так далі, і так далі, і так далі, чому ні? Правильно? І якщо цей там банк відповідає всім тим критеріям надійності, ну, це приклад такий життєвий. Угу. І таких моментів дуже багато. Тобто це певна компромісна позиція, яка для тих людей, які це на рівні законодавчому все ж таки діють. Дивіться, це нормально, не буває на 100% правий чи не правий. Це перше. Друге, якщо ти ведеш таким чином розмову, тобі для нас не є самоціллю знайти порушення. Для нас самоціллю є декілька питань. Перше, що якщо щоб кошти по можливості були повернуті, щоб цих порушень в подальшому не відбувалося. Це ті речі. Тобто треба унеможливити ці порушення. Угу. Розумієте? От аудит, наприклад, він про це більше. Ревізії більше про те, щоб спіймати і покарати. Хоча я вважаю, що покарання постскриптум, воно завжди менш ефективне. Тому що є ціла низка об'єктивних причин, як я вже сказав. Хтось десь сховався, хтось десь переїхав, хтось десь буде всіляко ходити в суди і затягувати роками всі ці судові процеси. Угу. Тому для нас найголовніше, щоб добровільність сплати порушень. Є порушення, його добровільно сплатили. Тому навіть під час проведення тих же ревізій ми намагаємось переконати об'єкт контролю для того, щоб максимальну кількість порушень він виправив до завершення цієї ревізії. Якщо навіть, вибачте, ви десь мільйон загубили так в лапках, але ви потім його знайшли, то немає шкоди завданої. Угу. Немає всіх цих втрат. Ось ця ремарка, до нас їде ревізор, вона може запобігти, власне, тому, аби люди привласнили ці кошти. 100%. Але тоді 100%. Витікає ось той момент, який ви зазначили трошки вище, що, можливо, згодом ваша служба не знадобиться зовсім. Це... Але поки що люди не можуть, так? Не можуть, не хочуть. І ви знаєте, не завжди я тут вбачаю якийсь злий умисел. Відсотків, мабуть, я як економіст завжди перекладаю все відсотки. Десь відсотків 65, мабуть, це незнання законодавства. Але незнання, воно не позбавляє відповідальності. Воно так, але, знаєте, як то кажуть, є злісне порушення, а є незлісне порушення. Воно не позбавляє від відповідальності, але воно дає можливість усунути ці порушення і таким чином уникнути відповідальності. Ну, коли у повітрі підвисаються 11-20 мільйонів, дуже важко повірити, що людина не розуміла, що вони роблять. Це не про це, безумовно. Але ми трошки про інше. Порушення ж бувають теж дуже різні, розумієте? І в бюджетних організаціях, і, наприклад, всіх цих. І десь розумієш керівника, там, наприклад, головного лікаря, який, намагається виплатити трошечки навіть більше там якихось премій, надбавок, чим це десь навіть. Угу. Воно іноді не корелює з законодавством, а законодавство може ще бути початку 90-х років, розумієте? І навіть ще, вибачте, Радянського Союзу, тому що в нас є нормативні акти, якщо нових не прийнято, то вони деякі з них там продовжують діяти. Угу.
Але ж здоровий глузд повинен перш за все бути. Я завжди пам'ятаю слова першого... Ви такий економіст, але дуже людяний виходить, тому що ви... Я не знаю, я ж не буду собі дивитися. Я намагаюся, знаєте, творець Сінгапуру як держави, її перший там прем'єр-міністр Лі Куан Ю, який створив Сінгапур і перевів його з третього світу в перший, він завжди казав наступне, що при прийнятті рішень я керуюсь чинним законодавством, оцінкою ситуації і здоровим глуздом. Оці слова, які він сказав, я декілька разів перечитував його книжки, які він написав тоді вже, коли на пенсії був, дійсно намагаюся впроваджувати в життя. Тому що законодавство, воно завжди відстає від практики. Більше того, воно потім і вже коли є якесь практичне напрацювання, воно потім переходить ці практичні напрацювання і вдосконалюється законодавство. Угу. Ну таким воно чином. Воно ж все, воно ж не може бути, це живий організм. Привласнення... Постійно, от розумієте, постійно він і перебуває в русі. Угу. Привласнення 11 мільйонів гривень в Одеському аеропорті була там гучна досить справа на ремонтних роботах. Ну, це важко все ж таки назвати. Дивіться, незрозуміло. Це питання поки що не до нас. Угу. Коли ми будемо робити ревізію чи аудит, я так розумію, що там йдеться про комунальне підприємство Міжнародний аеропорт Одеса, так. Воно у нас на 20-й рік заплановано. Там, мабуть, десь на другий квартал чи на третій. Ми дійсно це подивимося. Але я хочу сказати ще одну річ. А чи стоїть це в пріоритеті завдання щодо перевірок саме цей об'єкт? Ну, буде стояти однозначно, тому що великий цікавий об'єкт, такий, який має. Але, на жаль, не все те золото, що блищить. Я як-то не хочу коментувати своїх колег, правоохоронців, але ж вони там дивляться, дивіться, ми дивимося в одному напрямці. Вони кажуть, що, наприклад, ці 11 мільйонів потім були переведені, ну, умовно кажучи, до цього об'єкту, до іншого, на якісь фіктивні фірми. А фіктивність фірм повинен встановити суд. Не правоохоронний орган. Правоохоронний орган вважає, що, ймовірно, ці фірми є фіктивними. Розумієте, да? І, ймовірно, здійснено порушення. Але визначає вину виключно суд. Тому давайте... От... А чи не є це, на вашу думку, прогаленою в законі? Звісно, певно, що не є. А чому ви вважаєте, що якийсь правоохоронний орган, будь-який, і ми навіть, якщо з нами не погоджуються, з нами теж ідуть судяться. Угу. І це нормально, тому що в суді, там, де є змагальність сторін, де є можливість, вибачте, а де ж там рівні умови, якщо ти сидиш, наприклад, тебе посадили в СІЗО під заставу, правда? Але ж, вибачте, це теж багато питань. Угу. Тому б я б не брав всі ці речі як однозначні. От коли є вирок суду, коли є винна особа, от тоді давайте про це говорити. Ми говоримо, наприклад, якщо я розумію, що ми там вийшли в минулому році, знайшли порушення на 150 мільйонів, вернули 60, то із ті 60, які вернули, це ж вже значить однозначно, що винні особи погодились з тим, що вони порушили. Так. Правильно? І буде більше. В минулому, в 18-му, наприклад, році там були трошки інші співвідношення. Ми десь там мільйонів 180 були знайшли і десь приблизно 130 повернули. Все це залежить. Ви знаєте, що коли змінюється влада, після кожних виборів є якийсь певний час, коли, ну, так, бізнес приглядається, змінюється, як то кажуть, десь трошечки правила гри, і тоді завжди складніше, як, скажімо так, убедить об'єкт контроля добровольно вернуть деньги. Он думає, о, власть помінялась, зараз ми підемо в обжалуванні, затягнемо і так далі, і так далі. Вичікують кращих, да, часів. Ну, где-то таке буває, понимаете? А може щось помінялося, там судебна реформа, а тут суд ліквідували, а касації вже нет. Ну, в общем, от йде така, це понятно. І ще раз говорю, бізнес працює так, як дозволяє йому власть. Тому власть повинна правила ігри написати, власть должна правила игры эти соблюдать, но и контролировать, чтобы бизнес соблюдал эти правила игры. Причем правила должны быть одинаковы для всех. И для малого, и для крупного. Я не говорю о налоговых правилах, это немножко другое. Угу. Я говорю в принципе о правилах игры. Когда игра начинается, и мы начинаем играть в футбол, то нельзя сделать так, чтобы посередине второго тайма или даже
в перериві і змініть ці правила ігри і сказати, а тепер ми руками теж можемо забивати м'ячі в ворота. Тобто це дуже важливий момент, який сьогодні характеризує нас і відношення к нам. Ми повинні, знаєте, правила ігри зафіксувати лет на 5. І навіть якщо ми будемо бачити, що де ми не зовсім правильно їх написали, все одно ми повинні їх соблюдати. От в цьому буде наша сила. Чому наші олігархи йдуть судитися в Лондонський суд? Ви знаєте, що це дуже дорогое удовольствие. Але не дорожче, мабуть, аніж ті кошти, які вони потенційно можуть отримати. Олігархи з олігархами судяться. Він не тільки, наприклад, Приватбанк судиться з Коломойським, да? Судився і буде далі судити. Пінчук з Коломойським судився в лондонському суді. І багато наші, ну, скажімо, як я вже сказав, олігархи. Скажімо, дуже заможні люди. Дуже заможні люди. Вони чомусь йдуть в лондонський суд судитися. Тому що вони розуміють, що там буде об'єктивна картина. Тобто там не вийде так, що хтось комусь позвонить, або хтось комусь занесе. Або хтось ближче к власті сьогодні, а хтось далі к власті. Але тут потрібно бути дуже впевненими у своїх силах і розуміти свою правоту. Ви ж розумієте, що кожен з них думає, що він прав чуть-чуть більше, ніж всі інші. Но это другое. Вот я же этот пример привел не к тому, что, а к тому, что давайте сделаем правила игры одинаковыми для всех. И давайте, чтобы они были достаточно длительное время, эти правила были, не менялись каждый раз. Понимаете? Потому что когда правила игры меняются постоянно, очень сложно получается. Вот когда у нас там, например, бюджетный кодекс, перед началом бюджетного года вот опять там хотели забрать часть. Помните этот скандал, наверное, топливного акциза хотели так забрать с местных бюджетов и кинуть на государство. Ну, повернули уже. Ну, повернули. А зачем такие попытки делать вообще? Они же ничего хорошего не приносят. Понимаете? Они не приносят ничего хорошего. И то, что... И должны быть прогнозируемые позиции. Если в бюджете на 2019 год было написано, что гривна будет 27-28, да? А потом в итоге там стало 23 с копейками... То есть для кого-то это хорошо, для кого-то это плохо. То есть наши экспортеры все очень сильно от этого пострадали. Мы, экспортоориентированная страна, должны думать в первую очередь не о том, чтобы дешево закупить у других, а о том, чтобы подороже другим продать. Это первое. Ну, мы знаем, что прогнозировать курс доллара – это такая справа, она неблагонадейна, потому что сколько разів нам казали, каким он будет, он ни разу, жодного разу не был. Есть же государственная политика, правильно? Есть государственная политика. И сегодня в мире каждая страна борется за то, чтобы ее национальная валюта была как можно, ну, в пределах разумных вещей, ну, относительно дешевле другой конкурирующей валюты. Потому что тогда почему Китай имеет сумасшедшее позитивное торговое сальдо с Америкой? Ну, потому что юань объективно дешевле доллара. Поменяйте их местами, и вы увидите совсем другую картину. Ну так, це щодо сталості, щодо законів, наскільки певні зміни можуть регулювати вашу роботу, вашого органу, чи вдається встигати за цими змінами, тому що ви зауважили, що певної сталості поки що немає. Тут прийняли одні зміни, тут інші. Наскільки це регулює вашу роботу? По нашому органу, як я вже сказав, ну, по-перше, ми сьогодні вже ж офіс фінансового контролю. Зрозуміло, що всі постанови, все інше там, де треба переписувати. Навіть через зміну назви. Але фактично, від перестановки слагаємих сума не міняється. Ну дивіться, є така позиція, що задекларували, що ми трошки змінюємо пріоритети. Чому це відбулося? Це такі, знаєте, більш узкопрофільна дискусія, я не думаю, що вона буде цікава нашим телеглядачам. Проте, наприклад, вирішили, що раз є Рахункова палата і є Держаудитслужба, десь повноваження трішечки дублюються. Відсотків на 95 там взагалі нічого не дублюється. Далі, потім вирішили чомусь, що ми повинні займатися боротьбою з фінансовим шахрайством. Я, вибачте, читаю нашого прем'єр-міністра, я не розумію. Ну, ми повинні, це не наші функціонали, сьогодні вони в нас не записані. Боротьба з фінансовим шахрайством – це зовсім інше. Це Держфінмоніторинг, це Нацполіція, а тут трошки про інше. Тут про ефективність і законність використання бюджетних коштів. Але подивимося, як то кажуть, ну, дивіться, в нас час, він все завжди
розставляє на свої місця. Як у нас діяли підприємці? Вони були невдоволені так новими податками, власне, встановленням касових апаратів, поїхали до Києва, почали збиратися. Можливо, вашим колегам також потрібно збиратися та казати про те, що я вам... на сьогоднішній день розумію тільки одну річ. Я в цій структурі вже працюю 3 роки і десь там 3 місяці чи 4 місяці. Угу. Я розумію, що кожні 3-4 роки потрібно міняти місце роботи. Я відповів на ваші всі питання. Тобто ви плануєте змінювати місце безумовно, роботи? Безумовно, безумовно. Це такий ексклюзив 7-го телеканалу. Я планую, безумовно, брати участь в місцевих виборах однозначно. Угу. Коли вони будуть оголошені, я думаю, що все-таки це буде восени. Ви ж розумієте, що у нас вже не бачите буде... за собою потенціал міського голови, вірно? Ні, не так. Ні? На сьогоднішній день. Міський голова, він сильний тоді, коли в нього є команда. Спочатку треба, щоб була нормальна команда. Вона, безумовно, в мене є, але не такого рівня. І я, яка людина, яка завжди працювала в регіоні, мені цікавіше працювати в регіоні, а не в місті. Угу. Тому, безумовно, будуть вибори в обласну раду, безумовно, я там і моя команда, ми будемо брати участь у всіх цих виборах, незалежно від того, які будуть правила гри. Це однозначно те, що мені цікаво. Від якоїсь певної політичної сили? На сьогоднішній день, я ж кажу, я не знаю, які будуть правила гри, яка буде система. Але однозначно потрібно це робити. Тому що один із найбільш успішних проєктів, який реалізується в державі Україна, це проєкт децентралізації. Я за цим бачу майбутнє. Хоча ми нічого нового не створимо, якщо ви пам'ятаєте, на початку 90-х воно так і було. Були депутати, були виконкоми, були представники президента. Так. Це ті ж самі префекти, які ну, будуть вводитися по Конституції. Угу. Так воно по кругу, тобто, по колу. З огляду на те, що вам зрозуміла власне ця система, так, як вона може працювати, ви вирішили, прийняли для себе таке рішення. Вважаєте, що ви зможете бути ще більш ефективнішим, безумовно, так? Безумовно, безумовно. Безумовно, це абсолютно нормальне явище. Я розумію, що на сьогоднішній день, слава Богу, в тому віці, коли мені ще цікаво працювати. Угу. І я розумію, я зараз більше уваги приділяю спілкуванню з молоддю, зі студентами, тому що за ними майбутнє. Мені дуже не подобається історія, коли у нас ногами голосують проти, угу, коли виїжджають діти. Виїжджають. І коли у нас деякі закони придумані, ну, я не знаю, хто їх писав. Ну, ви розумієте, візьмемо освіту, да? Завжди було так, що той, хто гарно учиться, йде далі. Той, хто учиться гірше, він йде в ПТУ, зараз вони по-іншому називаються, там, коледжі і так далі, і так далі. Але коли я знав, що в минулому році вже навіть для того, щоб поступити в коледж, треба здавати ЗНО, а його здавати не хочуть. І навіть той, хто не хоче і вчитися, він іде вчитися далі, щоб вчитися. І так в школах перезавантаження, перегруз, як то кажуть. І таких питань маса. Я не розумію, чому повинен здавати ЗНО та людина, яка хоче вчитися на контракті. Угу. Я цього не розумію. На бюджеті, будь ласка, на контракті. Так вони їдуть в Польщу, вони їдуть в Чехію, в Словаччину, в Німеччину, підучують мову і взагалі там учаться безкоштовно, розумієте? Можливо, саме освіті ви плануєте приділити найбільшу увагу? Це один із тих факторів, який мені цікавий. Тому що я розумію, що якщо ми сьогодні втратимо цю нагоду, ну, мізки і досвід – це дві речі, які неможливо купити. Розумієте? Хоча їх купують, вони їх перетягують. Німеччина прийняла зараз законодавство, яке теж всі наші, які поїхали в Польщу, тепер поїдуть далі в Німеччину. І розумієте? Це і сьогодні йде боротьба за таких от мігрантів. Канада хоче прийняти 1 мільйон людей за 3 роки. Німеччина хоче прийняти, тому що не вистачає робочих рук. І вони хочуть, чесно кажучи, вони хочуть бачити людей, які їм близькі по ментальності, європейських людей, які будуть потім стануть частиною того суспільства. Ми сьогодні в цій боротьбі безнадійно програємо. Президент запустив відповідні аспекти, відповідні моменти, які повинні допомогти повернутися. Помните, да? Возвращайся і оставайся.
і всі ці 5% кредити, але цього недостатньо. Щоб ви розуміли, що в Польщі, наприклад, навіть наші сьогодні, ті, які там працюють легально, вони не є грам, вони можуть взяти кредит під 1%, під 2%. Ну, ми розуміємо, що в нас було чимало очікувань від нового президента. В один день він все зробити не може. Ми поки що залишаємо йому певний кредит, довіри. Хай хоча б рік мине, можливо, побачимо певні якісь кроки. Якщо брати рік, то там не так багато залишилось, відверто кажучи. Розумієте? І багато речей на рівні уряду, які на сьогоднішній день, це ж не моя точка зору, це точка зору експертів. Тому неможливо на сьогоднішній день брати міністром освіти людині, які 28 років. Угу. Навіть якщо вона, як то кажуть, має 7-5 років. А в нас було 28 років, за які не вдалося зробити просто людина, цих умов. Вона досвід. Досвід – це така річ, гарне вино. Вона з роками стає тільки кращим. Мені сьогодні дуже сумно бачити, чому у нас багато міністрів епохи там початку 2000-х років, чому вони сьогодні не при ділі. Серйозні люди. На початку 20-х років Україна мала середній рост ВВП з 2000 по 2004 рік в середньому 10%. Дивувалися всі експерти міжнародні. Україну почали називати східноєвропейським тигром по аналогії з Японією 80-х, Південною Кореєю 90-х і так далі. Розумієте? Тому у нас є потенціал, але на сьогоднішній день треба все-таки, а ми чомусь відмовляємося від всіх тих критеріїв, які були. Спочатку ми зробили люстрацію і виставили по формальним признакам людей за двері, чого, в принципі, не повинно було бути. Потім ми сказали, що ми приймаємо закон про перезавантаження влади і навіть внесли спеціальні зміни в закон там про державну службу, де дали право 4 місяці, вони вже, в принципі, закінчилися, просто звільнити керівника вищого органу, тому що він, умовно кажучи, не сподобався якомусь міністру. Ну так же ж не повинно бути. У нас перезагрузили історію з державними секретарями. Там, де зводився інститут державних секретарів, то щоб ви розуміли, що керівників державних підприємств, там установ, призначали саме державні секретарі. Була така ж ідея, це при уряді там Гройсмана, Яценюк розпочав, Гройсман продовжив, що треба увести політику від... Є політичні фігури, це міністри, заступники міністрів, є люди, державні секретарі, які повинні, щоб незалежно від того, хто міністр, щоб вони продовжували керувати і контролювати, щоб нічого не відбулося погано. Але ж прийшли, поміняли закон, і цих же цілу низку державних секретарів теж виставили просто за двері в один прекрасний. Ви знаєте, в нас дуже цікаво виходить, тому що подейкують з одного боку, що начебто прийшла нова влада, але їм же закидають, що вони продовжують те, що розпочали ще їх, так би мовити, попередники. І в тому числі і Володимир Гройсман. Це і про бюджет, так, що це напрацювання саме Володимира Гройсмана були. І щодо реформи децентралізації. Децентралізація, абсолютно. І щоб ви розуміли, що її започаткував ще не Гройсман, це була одна з предвиборних обіцянок президента Порошенка. І, в принципі, про це почали говорити ще навіть там в 2010 році. Так, зараз всі камені у спину летять власні нові владі. Але, тому, кажуть, але, вони вибачте, це роблять промислово. Дивіться, вибачте, у нас же ж дискусія, правда. Розумієте, мені подобається досвід деяких інших країн. Я недавно так склалось, зацікавився досвідом Азербайджану. Країна, яка мала збройний конфлікт і на сьогоднішній день ще має у себе на території ще з кінця 80-х. Але ви знаєте, що у них сьогодні, наприклад, резервний фонд бюджету, на всякий случай, 50 мільярдів доларів на країну, де менше 10 мільйонів населення. Що вони у себе проводять етапи Формули 1 і цілий ряд других речей. Вони просто нормально розложили ситуацію. Вони зайшли навіть в Україну своїми заправками Сакар. Угу. Сьогодні лучші заправки в Україні по сервісу. Однозначно. Як автомобіліст хочу вам сказати, що якість палива в мене викликає питання, але ми не про це зараз. Я вам про сервіс кажу. І на цих заправках вони продають продукцію свого ж виробництва, своєї країни. І це державна компанія. А у нас сьогодні
Я з одного боку вважаю, що в українських реаліях держава це не ефективний власник. З іншого боку, я теж не дуже розумію, коли єдиним критерієм успішності державного підприємства є прибуток. Та вибачте, ви ж держава, ви виконуєте свою соціальну функцію. І це теж дуже важливо. І не можна, як то кажуть, бити себе в груди і кажуть, от ми там на Укрзалізниці скоротили 10 тисяч робочих місць. Та що ж ви хорошого зробили? Ви ж 10 тисяч сімей без куска хліба залишили. Так хіба може бути прибуток тим мірилом успішності діяльності державної компанії і по тому мірилі успішності потім виплачувати якісь захмарні заробітні плати топ-менеджерам? Це ж несерйозно, розумієте? Так нема, не повинно бути. І в цивілізованих странах, як ми говорили раніше, загніваючого Запада, там це не є самий головний признак успішності государственних компаній. Исполнение социальной функции, государство через государственные компании должно регулировать и занятость, и целый ряд других вопросов. Понимаете? Я когда учился, и мой первый диплом экономический, нас учили, что налоги должны нести не только фискальную, но и регулирующую и стимулирующую функцию. Где вы сегодня это видите? До самого недавнего времени у нас уже налоговую службу, она недавно называлась фискальной, то есть уже четко все открыли. Сейчас снова она стала называться налоговой, но от этого ничего не поменяется. Дійсно, від перейменування не завжди щось зміниться. На жаль, але я думаю, що ми повинні дивитися в майбутнє з вірою, про що ми сьогодні з самого початку говорили. Я впевнений, що в Україні, як в державі, є велике майбутнє. Але ми просто повинні десь, знаєте, більше слухати друг друга. Більше довіряти друг другу. І більше кожен із нас, я і до наших глядачів звертаюся, він повинен більше вірити в себе. Для того, щоб ми були успішні, ми кожен повинен з нас повірити в самих себе. Зробити самих себе, і все буде добре. Я в цьому впевнений. Дякуємо вам, дякую за певний інсайт, про який сьогодні розповіли відверто щодо своєї діяльності в майбутньому. Сподіваюся і гадаю, що наші глядачі будуть першими, будуть знати, де можна буде вас побачити найближчим часом. Нагадаю. Це, до речі, ви ж розумієте, що це депутатство, це виборні посади, це все залежить знову ж таки від людей, за кого вони проголосують. То і буде працювати. Будуть дивитися з оглядом на те, як ви працювали. Да, професіоналізм є, розуміння є. І віра в те, що і в регіону в нашу, і в нашу державу все попереду теж є. Дякуємо вам. Олег Муратов, начальник Південного офісу Держаудитслужби, був протягом останньої ефірної години разом з вами. Для вас працювала Анна Полякова. На все добре. До побачення.